Вікторівна і сім'я. Добрий ранок. Вчора нічого не знімала, якось через день. Сьогодні теж не хочу. Я взагалі нічого не хочу. Іду гуляти з собакою. А, не настрою, не ношу. Не знаю, чому. Зима просто, мабуть. Зима – це вітамінос. Я шукаю собі виправдання, чого я так, як унілега мені. Якісь мені собаки постійно сняться. Сьогодні якийсь обгорний кіт снився, то пожар снився. Балакають за мене люди, да? Желають мені зла. Я їм желаю добро. Щоб вони не за мене не балакали, балакали за своє благополуччя. Скоро моя день народження. На вулиці такий вітер, капець просто. Коротше, день народження – це найгірший день в році. Я ненавиджу цей день. І мені б хотілося, щоб всі забули, що в мене день народження, і ніхто мене не поздравляв, і не дзвонив, і не писав. І я завжди виключаю телефон в цей день. І не люблю привітання. Я називаю цей день днем парадом лицемірства. Коли люди, яким на тебе пофіг, пишуть тобі, роблять вигляд, що їм на тебе не пофіг. Тому що вони взамін хочуть отримати теж поздравлення з днем народження. Ну, щоб ти теж їм полицемірив і сказав, що, блін, мені так не пофіг на тебе. З днем народження, щастя, здоров'я. Ну, а найкраще, що я люблю, найбільше я люблю в дні народження, коли присилають відкритки. Угу. Ну, прям копірувати, вставити. Ну, це такі, така увага, да? Це така, блін. Так що, да, я не люблю. І в общем, це найгірший день в житті, день, коли я народилась. І скільки б я не слухала психологів, які казали, що це найкращий день, бо ти народилася, життя прекрасне. На-на-на. Ні, не виходить їм мене переубідити. Ну, я не переубіждаюсь. Я ненавиджу день народження і отак от. Не треба було мені родитися в цей світ. Фух. Ладно. Оскільки ми ще в цьому світі, приходиться якось жити, так? Да? І щоб не зійти зовсім з ума, ну, треба якось розвлікатися. Ні, іноді, чесно, періодами мені дуже хорошо живеться в цьому світі. Ну, коли не вступають за ці періоди апатії, бляха, ще порви шапку нову. Ти ж наділа нову шапку. Періоди апатії і депресії не порвала ніде. Блядь, порвала. Чому там заліза, та й не видно воно буде. Чого ти лізла тудою? Коротше. То не хочеться, да? Знімати. Ой, то не хочеться. Господи, знімати, чуєте? Це вже, знаєте, як по Павлова, да? Ой, по Фрейду, оговорочку, по Фрейду. Ось. Ну, то і да, не хочеться ні знімати, ні взагалі нічого не хочеться. Справа в тому, що так от, прям, щоб зовсім нічого не хочеться, ні, не знаєш, що тобі хочеться зробити. Ну, таке щось. Скоріше за все, це в мене стомилася моя нервова черепушка. Там оті пару звивин, які там осталися ще в голові. А то вони, мабуть, вже втомилися і хочуть просто якось трохи відключитися. От всього. Чого ти втомилася? Чого вони втомилися? Ну, коротше. Ой. Так в усіх людей це нормально, що бувають піднесення і падіння, без цього неможливо. Хто не падав, той не піднімався, да? А хто не срав, той не підтирався. Якщо не буде трудності, де немає трудності, там немає росту. Труднощів. Немає, думаю, як це слово правильно. Де немає труднощів, там немає росту. Обіцяють, що буде вже потепління.
І мені відправлять мої дві орхідеї. Вчора займалася ними, так, протирала листочки, цвіточки і все. Своя нарбона зацвіла. Пізрічиська така та квіточка. Там немає, що бачить, наче мультифлорка якась. Хоча нарбона, вона отакенна должна бути, сантиметрів 8 квітка. І вона так і цвіла у мене, а цього разу така маню... Боня, нельзя! А цього разу така манюнька. Оце тільки побачить, собака вже починає милитися. Бо якщо вовремя не остепенить її, то буде аж у тому коло залізничної колії. Да, Боня? Мені наскільки так впадло, все впадло, що навіть впадло просто виставити, опублікувати відео, яке вже готове в Ютубі. Ой, ні, воно не готове, воно змонтоване. За позавчора влог. О, не змонтований, навіть не змонтований. О, так я знаю, що мені робити, я зараз прийду, змонтую влог. Клас. А потім треба там в мене, ну, як завжди, рутина, посуда, помить. Планів немає ніяких, хоча мені прийшла посилка, там іграшка для дорослих на рекламу. Да, Боняшка? Ой. Що будемо самотики рекламувати? Я вважаю, що все, що є в світі, це немає нічого в цьому такого постидного, якщо воно є. Ну і є, як люди узнають, що про це, про існування, що є таке. Є деякі люди, які не знають про існування секс-шопів. Я вас увіряю, що є такі, є таких людей багато. Ну, не знаю. О, Боня пішла на трасу, сіла і сере. Нормально, да? Боня, що на трасі? Так нормально, да? Буває? У мене щось руки мерзнуть. Таке потепління. Ну, вітер сьогодні. Таке небо там воно. А надо мною сіре. О, це як пам'ятаєте, то якийсь раз я виходила і казала, скрізь небо сіре, а наді мною голубе. А це навпаки. Ну, таке настрій, таке й небо в мене теж. У мене якось сіро мені. Мені якось сіро і мрачно. А ну, йди сюди! Боня! А ну, бігом сюди! Якась вже собача надибала. Ось. Іди, собачка, гуляй додому. Іди додому. Так, ідемо зараз вже все додому. Вже нагулялися. Добре, що молодець, що прийшла. Молодець, молодець, молодець. Фу. Кажу, фу. Ідемо вже зараз, підемо додому. Все, хватить. 15 минут холодно на дворі. У мене в сестри в рідної скоро день народження в Людмили, не в Руслани. Їй виповняється 30 років. Вона буде запрошувати мене на день народження. Ну, це понятно. А я взагалі не готова до дня народження. У мене ні плаття немає. Ні, ну подарунок не скажу. Ні плаття немає в мене, ні мозгів в голові немає. Ну, воно то є, ну воно там в селі є, потім плаття. І в селі сапожки. Я не хочу йти в платі, це максимально незручно. А в чому ти, Віта, підеш? В джинсах? А якщо джинси, треба якусь нарядну блузку чи кофтину якусь нарядну. В тебе воно є? Нема. Ну, я не люблю я оце такое. Коротше, причому з дитинства я не люблю оцих всяких гулянок, застольів і так далі. Я просто знаю, що це воно буде і не хочу. Так, чим я займаюся? Спекла хліб, печу хліб по новому рецепту. Ще що? Рульку роблю, зараз макарони якісь зварю. Ну, рульку просто відділила от кісток, закрутила в рулет і хочу таке попробувати. Це так мені підказали мої підписниці. Мої любі підписниці. Одна з казала, що так робить. І я бачила колись в тіктоці щось подібне і рішила теж таке зробити. Мене дуже болить голова сьогодні. От прям болить голова і все. Фух. Просто розколюється. Я і виспалася, і все нормально. Но голова просто болить. Ну, я знаю чого.
чого вона болить? Розумна голова боліть не буде. Ой, дурна голова боліть не буде, да? Чи розумна боліть не буде? Ні, дурна не болить, бо там нема нічого. Розумна іноді болить. Получається, що в мене розумна голова чи що? Ой, я тебе умоляю. Тобі до розумної, як до Києва рочки. Ладно. Фух. А, хочу вам показати мою орхідейку. Нарбоне, я ж вам розказувала за неї. Я така розстроєна чусь. Чого? Ну радуйся, що її... Коротше, вона оце на цьому стілажі я переставила. Їй дуже мало світла було. Я вже повісила цю гірлянду, щоб наче досвічувала. Тому що ну, реально тут не світло. І вона тільки 4 квіточки викинула. І та квіточка така манюнька. Щас покажу. На камеру показуєш, ці гірлянди мерехтять, насправді вони не мерехтять. Ось, дивіться, яка вона. Масіпусічка. Блін, ну, чуть-чуть більша, ніж оця мінічка. Ну, просто чуть-чуточку більша. Вона, правда, ще повністю і не розкрилась, але ж все ж таки. Не знаю, щось їй не вистачає. Не знаю, що. От. Сьогодні оцю свою поливала, ця, що росте без ґрунту в мене. Все добре у неї, тургар у неї хороший, цвітонос ростить. Все добре. Ця реанімація моя, не знаю. І ця ось, дивіться, вчора, коротше, лежу така, лежу. Та, блін, бо з попугая, треба помити зараз цю тарілочку, зараз піду помию. А от ж з попугая, бачите, і там воно сипеться. Я так наче і протираю, але ж не тщательно. Ось це ось, оце, бачите, ось, мусор. Ну, це кожен день оце. Коротше, мені мало було шерсті, треба було ще й попугая. От. І... Ось от я зараз промокну її. В общем, що хотіла сказати з приводу цієї орхідеї. Думаю, зараз я її теж у воду поставлю. Ну, тобто витягну її з субстрату, тому що вона сидить і все. Нема нічого, ніякого розвитку в неї нема. Ну, я така її йду, витягую. Витягла вже, йду і пускаю її з руки, в неї отвалився листочок із серцевини. І знаєте що? Добре, що він воспалився, того що... Ой, воспалився. Добре, що він вона упала в мене, тому що отут всередині була чорна така мокра гниль. Ось, от уже щось, бачите, щось мокріє. Коротше, малавірно, їй очі. Замовлення вам реально крутий подарунчик. Також в них є накладний платіж при доплаті 100 гривень за відмітку сторіс або відгук. У вас є на наступне замовлення 5%, також вони відправляють новою поштою і відповідально ставляться до всіх клієнтів. А ще в мене заплітак язикається. Заплітак язикається. Да? Да, послухай. А куди ми поїхали? А зараз тут буде гроші. Все, ми вже прийшли додому, да, Любана? Ми купалися, я не парилась, а Люба попарилась, там не схотіла я знімати, щоб не провокувати людей. Раніше, хто хоче, там до війни буквально за декілька там ми були, так що можете подивитися, як там гарно. Ось тут покупалися. Пробіж, мама.